ти справляєшся зі своїми проблемами разом з психологом і також за допомогою книг. Ти шукаєш відповіді там на які питання? На свої внутрішні, на свої сумніви. Питаюсь, намагаюсь десь спиратися на щось. Все, думаю, що зараз буде та перлина, та думка, та яка, за яку я зачеплюся, і все одразу зрозумію. Ну, звичайно. З психологом, до речі, в мене була певна пауза. Я нещодавно повернулася в терапію, тому що не вивожу. Так. Як багато хто з нас.